Доброго здоров'я. Вас хочемо запитати про психологічний портрет і ті зміни, які ви побачили, які, про які можна говорити у президента Зеленського. Щодо того, як він реагує, щодо того, як він поводився на цій прес-конференції. Які зміни ви спостерігаєте щодо його поведінки, його міміки, його характеру? Ну і в цілому, як він поводив себе на цій прес-конференції? Ну, ви знаєте, я взагалі займаюся більше психологією масової свідомості, і мене міміка, інші речі цікавлять менше. Вони мене цікавлять лише як об'єкт інтересу для громадян. В такому розумінні. Я сказав би так, що загалом президент Зеленський намагається демонструвати впевненість. Думаю, що той перший шок перших місяців уже трохи минув для нього. От йому здається, що він уже краще орієнтується в ситуації, тому що поки він був далеко від неї, він не орієнтувався. Потім, коли він зрозумів, що це таке, зрозуміло, що йому було психологічно важкувато. Зараз він трохи притерся, хоча я не думаю, що він досяг достатньо компетентності, це вже інше питання. Думаю, що він сам думає, що він достатньо компетентний. І ось цю свою певну таку впевненість або таке розуміння того, що він знає, що треба робити, впевнений там у майбутньому, що він нарешті так і навчився теж визнавати помилок, так і всерйоз визнавати. Він намагається оцю свою впевненість демонструвати. Ну і ще він тут під час цієї прес-конференції, зокрема, він так трохи намагався, знаєте, поєднувати офіційний стиль, у якому він почувається погано. Він там такий нудний, неінтересний, коли там він робить якісь там звернення. І стиль сценічний, шоу, там, де він, значить, у своїй тарілці. Отут він намагався трошки поєднуватися. Але зрозуміло, що функції президента не дають йому багато простору для цього, тому він, от те, що ви сказали, він там відривався на якісь коментарі, трохи побічні. Це те, де йому легше. Тобто, коли йому важко весь час тримати себе в цих рамках і так серйозно і трохи занудно відповідати, пояснити і таке інше, тому він трошки дозволяє собі розслаблятися. Ну, це не нічого поганого такого, але десь так він це робив. І зрештою, це та сфера, де він подобається багатьом громадянам. Тобто вони бачать перед собою живу людину, не системного політика. Ну і це, зокрема, досі допомагає йому підтримувати досить високий рейтинг. Пане Вадиме, чи правильно я зрозуміла, що громадськість все ж таки сприймає президента Володимира Зеленського як президента Голобородька? Саме про стиль ви кажете, що Гарант змінював його сьогодні декілька разів з офіційного на більш такий кежуальний. Поясніть, що ж саме більш полюбляє громадськість та як сприймає і як це відзначається на рейтингах? Розумієте, я так сказав би так, що ці вже власне десятиріччя, три десятиріччя, весь час закінчилося тим, що люди ніби довіряли комусь одному, другому, третьому, і всі ці політики розчаровували. І завжди було таке, ну це вічне таке відчуття, що нас трохи обманюють, або нас дуже навіть обманюють. І одна з рис, яка дуже подобається більшості громадян, це щирість, відвертість. Політики, ну, як ми кажемо, системні політики, вони не можуть бути щирими, відвертими в кожному реченні, в кожному слові, не можуть. Це просто суперечить засадам політики як такої. Ось. Зеленський намагається бути саме таким. Так, це образ Голобородька, який простий учитель з народу і раптом став чесним хлопцем, який керує країною. Він це намагається, він так ніби експлуатує, і навіть не тому, що він це... Його звинувачують в тому, що він це експлуатує, цей образ. Ні, він сам для себе думає, що таким і повинен бути президент. А тут, я думаю, це ж Зеленський, я так думаю, що ефективний президент, принаймні в наших умовах, повинен уміти поєднувати і оцю системність і позасистемність. Зеленський не те, що їх поєднує, вони трошки паралельно існують, ці два тренди. Десь він намагається, бо він розуміє, що треба бути системним політиком, а там, де можна розслабитися, особливо для народу, там по телевізору, він намагається демонструвати свою несистемність. І ось ця частинка більше подобається людям. От, і вони все-таки намагаються бачити цей образ, що він такий і залишився. Чесний, порядний хлопець, який керує країною, знаєте, як просто будь-яка інша пересічна людина, якби вона стала президентом і хотіла добра людям, вона десь так приблизно керувала б. Ось так приблизно це звучить, а не якийсь там фальшивий політик-брехун.
Пане Вадиме, от про чесність ще хотіла запитати, ви озвучили. На вашу думку, от на цій прес-конференції сьогодні, ви як соціопсихолог помітили, чи був Володимир Зеленський до кінця чесним з громадськістю та журналістами? Ваша думка? Не був. Він ніколи не буває. Розумієте, він не є свідомим брехуном. Ні. Але він як особа, як жива людина, як кожен із нас, наприклад, має свої прийоми, чи свої такі психологічні, як сказати, стани, коли він собі може дозволити бути відвертим нібито до кінця, і коли він може себе в чомусь стримувати. От десь так само приблизно він і тут сьогодні поводився. Тобто він не є абсолютно щирим. Розумієте, якби він був абсолютно щирим у всьому, усіх питаннях, то він би мав взагалі справи враження зовсім недалекої людини, наївної людини. Зовсім недалеко, більш недалеко, ніж, наприклад, він там в якихось питаннях є. Тому він себе десь так стримує інтуїтивно, він не доходить до кінця. Тому що питають про таку щирість. Чи був він відвертим, як політик уже? Знаєте, тут треба розуміти зміст тих відповідей, які він міг би, можливо, давати. От. Ми щось знаємо, щось не знаємо, про щось здогадуємося. І, наприклад, про того ж самого там Єрмака, кадрова політика його, про той самий Донбас і таке інше. Цілком очевидно, що він не договорював. Але ця прес-конференція, вона ж не передбачає якої розповіді про все абсолютно. Вона передбачає доволі лаконічні відповіді. Тому тут і закинути йому, що він був не до кінця відвертий, навіть не можна, тому що бути до кінця відвертим – це дуже багато розповідати. Напевно, він цього, це й не потрібно було б, він цього не зробив би. І він це використав для того, щоб сказати те, що він хоче сказати, що він може сказати. Хоча оцей нюанс, скільки він може сказати, а чого не може сказати, я думаю, що він теж не дуже чітко розуміє, на відміну від, наприклад, Порошенка, який це краще знав. Пане Вадиме, і ще попросимо вас прокоментувати один цікавий аспект, який наші колеги, медійники, експерти проаналізували і про який говорять за рік президентства Зеленського. Я про що додам інформації для наших глядачів. Політичні жарти студії «Квартал 95» проєкту Володимира Зеленського, відколи той став президентом, вже не такі гострі і зубаті, вважають телекритики. Мовляв, пародії розгубили свою гостроту, стали м'якими і не злими. Однак акторка «Кварталу» Олена Кравець заявила, що Зеленський не полишив своєї справи, свого життя. Мовляв, він і досі вичитує деякі жарти, перш ніж вони потрапляють на сцену шоу. Нагадаю, у грудні президент задекларував майже 5 мільйонів гривень роялті від «Кварталу 95», а за користування торговельною маркою отримав 104 тисячі гривень доходу. У шоу роль президента Зеленського нині виконує комік Юрій Великий. Хата нерідко героєм номерів «Кварталу» ставав голова Офісу президента Андрій Богдан, доки не звільнився з відомства. Зокрема, кварталівці обігрували його підказки у вухо Зеленського. Опинялася студія і у центрі скандалів, зокрема, через пісню про згоріле помешкання екс-голови Нацбанку Валерії Гонтаревої, фрагмент якої щойно ми чули. Комік Євген Кошовий та жіноча частина Національного хору імені Вірьовки виконали пародію, де висміяли підпал будинку. Ты мне, кстати, так и не рассказал, почему ты так поздно вчера вернулся. Почему? Что? У нас была встреча одноклассников. В смысле? В смысле заседания офиса президента. Так, це такі, спостереження медіакритиків, телекритиків стосовно цього. Є ще один нюанс, пане Вадиме, про який хочемо запитати вас. Напередодні у свіжих соціологічних опитуваннях, якби другий тур президентських виборів відбувся цими вихідними, і перший, то Зеленський би переміг як у першому з результатом під 40%, так і у другому із результатом у 75-73%. Тобто він лише
лише наростив за рік рейтинги. З іншого боку, в інших опитуваннях там показники того, що українці не вважають його успішним. Зокрема, от у частині зниження рівня корупції успішним діяльність Зеленського за рік вважають лише 26%. Успішним у сфері притягнення до відповідальності за корупцію представників попередньої влади вважають лише 16%. У питанні припинення війни, врегулювання конфлікту на Донбасі успішними дії Зеленського називають 21%. Протидія економічній кризі є успішною у виконанні Зеленського лише також в очах 21%. Як ви для себе пояснюєте такий цікавий феномен, що от недостатньо успішним його вважають українці, але готові знову голосувати і знову подовжувати його каденцію? Ну, справді, дуже цікавий феномен, і це певна така суперечність існує між тим. Але я сказав би так, що в оцінці його цих різних напрямів діяльності, успішності, успішної і неуспішної, як мені здається, наше суспільство досить адекватно оцінює. Тобто десь там, десь більше визнає як успішну діяльність, десь більш неуспішну, і десь, як мені здається, так воно приблизно і є. А от чому ж таке становище, що він все ж таки на загальному фоні не надто великої успішності, його, от, і за нього знову готові голосувати. По суті, через рік відтворюється та сама модель торішніх виборів, 40% при першому турі, понад 70% у другому і таке інше. Справді цікавий феномен, але, напевно, Зеленський, я сказав, що він ще не втратив оцього своєї такої харизми, як простого хлопця, цього ж голобородька і таке інше. І тут річ у тому, що коли люди, які за нього голосували, там дуже строкаті були настрої, і такі, вони йому так мати приписували ті свої очікування, що вони від нього хочуть, то десь так воно і залишається, що люди проєктують на нього певні очікування і сподіваються, що він це не те, що може зробити, що він це й робить у їхньому розумінні. І тут два моменти. А чому ж все-таки, оскільки він явно не доробляє так, як би це мало бути, то я скажу так, перший момент – це той, що ті люди, які зробили вибір рік тому, в умовах дуже затятої такої конкуренції, дуже бурхливих емоцій, дуже сильних антагонізмів у нашому суспільстві, коли буквально, знаєте, ворогували між собою, от, то зараз просто так відмовитися і визнати, що ми помилилися, ми зробили неправильний вибір, для абсолютної більшості це дуже нелегко. Також складно і також, власне, і змушує людину, власне, або визнавати цю помилку, або якось і далі пояснювати для себе, якось виправдовувати те, що Зеленський не виконує. Ну, розуміємо, також дуже складне, певно, особисте питання для 73% наших громадян, співгромадян. Пане Вадиме, будемо дякувати вам, спасибі, що включилися. Я нагадаю, що вмикався наживо ВТР-4, соціопсихолог Вадим Васютинський. Дякуємо вам ще раз за аналіз того, що відбувається в країні останній рік. Ну і знову, власне, до від